Ну і про те, що відбувається біля НСК Олімпійського, дізнаємося від мого колеги Руслана Смищука. Власне, що відбувається в Олімпійському, бо він вже всередині. Руслане, я вітаю. Тож розкажи, будь ласка, яка ситуація у спорткомплексі, що там відбувається? Студія, вітаю. Ну, от наразі тут дуже-дуже гучно, бо до початку дебатів публіку, що називається, розігривають відомі рок-групи. Взагалі люди продовжують прибувати, і прибічники Петра Порошенка, і прибічники Володимира Зеленського. Сам стадіон поділено навпіл. А тут встановлено дві сцени, з яких дебати будуть модерувати відомі українські ведучі Олена Фроляк та Андрій Куліков. А взагалі тут просто безпрецедентні заходи безпеки. Порядок охороняють понад 10 тисяч правоохоронців, це і поліція, і Нацгвардія. Вони, до речі, перегородили стадіон на дві половини, ну, щоб прибічники там не побилися. Всі навколишні вулиці біля стадіонів очеплені, заблоковані, де працюють також три станції метро, це Олімпійська, Льва Толстого та Палац спорту. Тут чергують техніки, медики з Служби безпеки України. А ще також хочу додати, що тут заявлено понад 20 іноземних каналів, які будуть транслювати ці дебати. Ну, як я вже казав, люди продовжують приходити сюди, тож скільки взагалі буде людей тут на Олімпійському, поки що сказати не можна. Ну, чекаємо початку. Студія. Руслане, дякую. Ми теж чекаємо початку дебатів. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студії зсередини вже НСК Олімпійського був наш кореспондент Руслан Смищук із розповіддю про те, що зараз відбувається всередині національного спорткомплексу.